Вітаю! В ефірі інформаційна служба новин «Заман». Слідчий комітет Росії по Криму наполягає продовжити арешт заступника голови Меджлісу Ахтема Чийгоза. Завтра у Київському районному суді Сімферополя розглядатимуть чергове клопотання слідчого. Про це у Фейсбуці повідомив перший заступник голови Меджлісу Наріман Джелялов. 10 серпня Верховний суд Криму визначив термін перебування під арештом затриманого до 19 серпня. Ахтема Чийгоза затримали 29 січня цього року в рамках розслідування кримінальної справи за обвинуваченням в організації масових заворушень 26 лютого 2014 року біля будівлі Кримського парламенту. Тоді великий мітинг кримських татар на один день відтермінував плани сепаратистів щодо відокремлення Криму. Затримана в Криму російський адвокат Ірина Бірюкова вже повернулася додому у Москву. Позавчора її і ще двох кримчан за спробу сфотографуватись з українським прапором доставили у відділення поліції. Бірюкова розповіла нашим кореспондентам про подробиці свого затримання. Начали вести там со мной доверительные беседы, что вот Вильдар как-то провоцирует и делает провокации какие-то в отношении российской власти там и так далее. На что я им сказала, что если у нас Россия с Украиной не ведет войну, в чем здесь видно провокация? И у нас флаг Украины не запрещен, и какие тут незаконные действия. И потом уже пришел уже ближе, наверное, где-то к 11:30 вечера пришел уже сотрудник, который занимается у них административной практикой, составил протокол. З Криму і Севастополя на материкову Україну за останніми даними переселилися 20 689 осіб, повідомляє Державна служба з надзвичайних ситуацій. Прес-служба представництва президента України в Криму повідомляє, що на території України проживають 20 844 змушених кримських переселенців. Середня зарплата в Криму нижче мінімальних потреб людей. Про це свідчать результати соцопитування, проведеного Всеросійським центром дослідження громадської думки. Більшість роботодавців в Криму пропонують зарплату нижче 10 тисяч рублів. Це трохи більше 3 тисяч гривень. За даними Російського центру досліджень, мінімально прийнятий для росіян щомісячний заробіток – 23 тисячі рублів. Це майже 7 тисяч гривень. Антиурядовий мітинг у Севастополі відбудеться цієї суботи. Активісти громадського руху «Захистимо Севастополь» протестуватимуть на території Катеринінського скверу з вимогою відставки міського губернатора Сергія Міняйла. Одним з найскандальніших рішень севастопольського очільника було нещодавне призначення директором Херсонесу православного попа, який звільнився під тиском містян. Крим. Як це було? Тізер до фільму з такою назвою презентували в українському кризовому медіа-центрі. У ньому справжні історії офіцерів, солдатів і матросів, які під час анексії не змінили присягу на вірність України. У фільмі розповідається, як це було і де сьогодні служать герої Незалежної. Фільм тривалістю 1,5 години створює група українських кінематографістів. Презентація стрічки запланована на кінець поточного року. Історія Криму і анексії очима тих, хто це бачив, хто був безпосередньо учасником цих подій, вона буде розповідати саме через сьогодення цих військовослужбовців. Ми постарались показати і стараємося показати не тільки військовий аспект подій, які відбулися в Криму, але й, напевно, морально-політичний і суспільно-етичний якісь моменти, які не менш важливі в плані тому, з чим люди стикнулися. Моральний тягар вони несли і несуть по сьогоднішній день. Роскомнадзор зареєстрував у Криму новий кримсько-татарський телеканал «Міллет»,
і радіостанцію «Вітансідас». За даними російської адміністрації Криму, наступним кроком після реєстрації стане отримання ліцензії на мовлення. На другий день після припинення мовлення першого кримсько-татарського телеканалу АТР 2 квітня громадський рух «Крим» ініціював створення на півострові провладного громадського телебачення. Мовлення планують розпочати у вересні. Очікується, що керівником каналу буде директор департаменту кримсько-татарських і національних програм телеканалу «Перший Кримський» Сейран Мамбетов. $170 тисяч за заміну жовто-синього прапора на російський триколор. Саме за такі гроші Федерація легкої атлетики України передала кримських спортсменів Всеросійській Федерації. Після анексії Криму значна частина кримських легкоатлетів залишилися жити і тренуватися на півострові. Тепер вони можуть виступати за Росію в міжнародних змаганнях, і допоміг їм в цьому Київ. Не припускатися. Це європейська чемпіонка з метання списа кримчанка Віра Ребрик. Вона серед тих легкоатлетів, які можуть отримати можливість захищати Росію на міжнародних змаганнях. Крім неї, виступати під російським триколором захотів фіналіст Олімпійських ігор Олексій Сокирський і ще 5 спортсменів. Вони отримали російські паспорти і стали виступати в російських чемпіонатах. Але згідно з правилами Міжнародної асоціації легкоатлетичних федерацій не могли виступати за Росію на міжнародних змаганнях. Тиждень тому Федерація легкої атлетики України погодилась на перехід кримських легкоатлетів у Всеросійську Федерацію. За це Київ отримав $170 тисяч. Кажуть, Україна виграла від проведеної операції. Отримані гроші потратять на українських спортсменів. А Віру Ребрик та інших легкоатлетів з Криму все одно не можна було втримати у збірній. Ми все одно втратили б цих атлетів, і ми не отримали б жодної компенсації. Голова фонду «Майдан закордонних справ» Богдан Яременко стверджує, що своїм рішенням Федерація легкої атлетики фактично визнала Крим територією Росії. На його думку, ФЛАУ та міністерство мають бути покарані. Такі дії посадовців повинні бути щораз об'єктом дуже ретельного розслідування Генеральної прокуратури і інших правоохоронних органів. Мені здається, що мова йде про безпринципність, про відсутність патріотизму. А більше того, я думаю, що в даному випадку, очевидно, мова йде ще й про матеріальні стимули. Самі кримські легкоатлети свій перехід пояснюють тим, що не хочуть кидати свої будинки в Криму, а Україна не пропонує їм гідних умов. Тепер Всеросійська Федерація подаватиме тих спортсменів в Міжнародну Федерацію. Якщо там погодяться, то кримчани зможуть виступати за Росію. Наталка Калінка, Гульсум Халімова, Айдер Омеров, Заман, АТР. До новин світу. Принаймні 44 людини загинули в результаті 2 потужних вибухів у китайському місті Цяньцзинь. Серед загиблих 12 пожежників. Понад 500 людей отримали травми та опіки, повідомляє Євроньюз. Близько сотні постраждалих перебувають наразі у шпиталі. За попередніми даними, спочатку підірвалася партія вибухових або легкозаймистих речовин на портовому складі. Це спричинило другий вибух на розташованому поруч паливному терміналі. Точну причину трагедії наразі з'ясовують. Вибуховою хвилею вибили шибки в будинках в радіусі 2 кілометрів. Пошкоджено більше 1000 автомобілів. Після вибухів почалася пожежа. Рятувальні заходи тривають. Я шукаю свого брата, він пожежник. Ми дізналися про вибух і приїхали сюди з Пекіна. Поки що пошуки не дали результатів. Ми чули, що тут працюють 7 пожежних бригад і що багато пожежників загинуло. Я дуже боюся. На цю мить ми не знаємо, які хімічні речовини потрапили у повітря. Можливо, це небезпечні речовини, які можуть негативно позначитись на нашому здоров'ї у майбутньому.
Туреччина відправила свої перші військові підрозділи на територію Сирії. Про це з посиланням на власні джерела повідомляє кореспондент видання РФА Іван Карі. Раніше прем'єр-міністр Туреччини Ахмед Давутоглу згадував про можливість відправки військових на північ Сирії. Там Анкара планує створити зону безпеки для боротьби з терористами Ісламської держави. Згідно даним РФА, в Сирію прибули 300 військових і 15 танків. Турецька влада інформацію про присутність своїх військових у Сирії спростовує. Росія розширила список харчового ембарго ще на 5 країн – Албанію, Чорногорію, Ісландію, Ліхтенштейн і Україну. Про це повідомив прем'єр-міністр Росії Дмитрій Медведєв. Торік країни ЄС, США і Канади ввели проти Росії перший пакет санкцій. Згодом він був розширений. У відповідь Росія ввела відповідні заходи. За даними Россельхознадзору, в Росії вже знищили 500 тонн небажаних харчів. Журналісти російської «Нової газети» в селищі в Московській області провели власне опитування щодо знищення санкційних продуктів. То, что уничтожается, это уничтожается не только что продукты, это уничтожается дружба народов. Люди должны дать оценку сперва. Не допустить крепко закрепить границы. Вся Европа слушает Америку. Это в кавычки, друзья. Что это такое? А карачки американские везде распространены. Ну вот пармезан вам, например, нравится? Наши? Ну, вряд ли. Наш пармезан? Здесь солнца нету, как бы, да, чтобы нет. Чтобы пармезан хорошо рос? Да. Ну, не тот, не наши, не те, вообще. Что же они нам делают плохо, а мы им что, должны делать? Им хорошо, выручку делать им. Они нам делают плохо. Так значит, отомстим на их продуктах питания? Ну, они нам мстят на всем. Щоб ще таке приєднати до Росії після Криму? На таке питання відповіли москвичі. Російський телеканал «Дощ» провів опитування серед росіян. Крім цього, журналісти питались, чи вдалося відновити Південну Осетію за 7 років і 57 мільярдів рублів з російського бюджету. У кого? США. Так. Еще Японию. Китай. Для чего присоединить? Чтобы были нашими республиками. Крым стоило присоединять? Да, Крым, да. Крым это наш. Так, знаете, у нас настолько сейчас все политизировано, что, честно говоря, планета сошла с ума. Сложно понять, да? Я честно за Японию, а так чисто, чтобы прям вот по национальностям особо не прогонялось, мне без разницы, все мы люди. Белоруссия – это свой, можно сказать. Я сам белорус, так что они там живут нормально. Вот так. Это русские и белорусы – это как два брата. Украину стоит вернуть? Нет, Украина бесполезна уже. Уже, как говорят, поезд ушел. Не, ну можно было еще и Украину, правда, но... Но? Что, не знаю. Не стоит? Сейчас не стоит. Почему? Ой, и так на нас все озлобленные. Сейчас, если мы еще Украину заберем, представляете, что будет? Чоловік заспівав оперну партію під час операції на мозку. Словенський оперний вокаліст Амброуч Баєць Лапайне заспівав під час нейрохірургічної операції в нідерландській лікарні. У цей час лікарі видаляли у нього пухлину головного мозку. Лікарі попросили його заспівати, щоб контролювати процес. Наразі у мене все. Більше новин дивіться у «Заман» за 2 години. Гарного вечора. На все добре.